Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про копію робочого запрошення в Польщу. Також чи можна по цій копії перетинати кордон, і чи можна із цією копією подаватися до візового центру на польську робочу візу? І також розповім частково про запрошення з електронним підписом. Про це та інше далі дивимось у відео. А перед тим, друзі, як ми розпочнемо, хотів би вам порекомендувати приєднатися до нашої спільноти у Вайбері, де ми спільно з українцями ділимося своїм досвідом відносно легального перебування в Польщі. І посилання ви зможете знайти в описі та в коментарі до цього відео. Ну що ж, друзі, в Польщі в ужендах праці існують два види запрошень. Запрошення звичайне, де існує. Мокра печатка і підпис працівника уже, і також існує запрошення. Коли роботодавець складає внісок на це запрошення, то працівник, який складає це запрошення, тобто внісик, він може підписатися електронним підписом, якщо він його має. Тоді в запрошенні буде писати, що цей внісик був згенерований за допомогою електронного підпису, і буде ім'я та прізвище особи, яка підписалася в цьому запрошенні. І в наших українців виникає дуже багато запитань відносно того, коли вони отримують. На пошту електронну, або ж отримують на Viber і так далі. Копію цього запрошення, де є мокра печатка та підпис працівника у женду, чи можна таке запрошення роздрукувати і податися з ним на візу чи перетнути кордон. Тому відповідаю, що у нас в групі є різні відгуки про те, чи можна із копією запрошення цього подаватися на робочу візу. Якщо ви отримали таку копію, її можна роздрукувати на кольоровому принтері, щоб печатка також була кольорова. І в такому випадку, в принципі, в працівника. Візового центру не повинно було б виникнути питань. Але от сьогодні, буквально друзі, був такий випадок, коли пара сімейна подалися на візи воєвуцький, і у них були однакові запрошення, тобто копії запрошень. Ну і, звичайно, у дівчини прийняли документи, відкрили візу, а хлопцеві відмовили і сказали, що потрібно донести оригінал запрошення, інакше буде відмова, і документи просто повернуться до нього. Тобто, якщо ви зрозуміли, то вам потрібно буде або ж ризикувати, або ж дочекатися оригіналу запрошення, яке ви можете отримати або ж автобусом. Може передати, або ж поштою надіслати, звичайно, довше треба буде чекати, ну або ж інакшим способом, про який я не знаю. Також, друзі, закликаю вас написати свою історію, як вам вдалося подати на польську робочу візу, або ж перетнути кордон із копією запрошення. Нам буде цікаво почитати вашу інформацію. Але якщо ж ви маєте запрошення з електронним підписом, то у вас все буде набагато простіше. Це запрошення ви можете використати без проблем, роздрукувавши його попередньо на чорно-білому принтері, для того, щоб подати. На польську робочу візу в Україні. Також ви можете його без проблем використати для того, щоб перетнути кордон. Але нагадую, що запрошення, яке містить початку і підпис працівника у Женду, також, якщо ви його роздрукуєте на кольоровому принтері, воно також цілком підійде для перетину польського кордону. Звичайно ж, друзі, обов'язково потрібно додивитися в цьому запрошенні, чи воно є дійсним і актуальним, щоб. Не дай Бог не виїхати раніше дати, коли починає діяти це запрошення, бо є дуже велика вирогідність, що вас просто не пропустять раніше цієї дати. Ну і, звичайно, коли отримаєте візу, то так само треба дивитися, коли починає діяти віза, щоб без проблем приїхати до Польщі. Якщо у вас запрошення дійсне, вже діє, і ви маєте біометричний паспорт, то ви без проблем виїдете. Так само і з візою. Якщо віза вже почала діяти, і запрошення також почало діяти, ви без проблем зможете виїхати. Чи то буде копія. Запрошення, чи буде оригінал. Ви приїдете кордон без проблем. Сподіваюся, друзі, що ви зрозуміли цю інформацію, яку я вам пояснив, і у вас вже не виникне додаткових питань. А якщо ж вони виникнуть, то ви можете написати свої запитання в коментарях під цим відео. Також, якщо вам інформація пригодилася, ви можете підписатися на канал, щоб і надалі слідкувати за подібною інформацією. Ну а на сьогодні, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимось до наступного відео.